Нагадаємо, голова Сумської облради Микола Кличко у прямому ефірі на одному з місцевих телеканалів звинуватив Сергія Кличка в брудних політичних технологіях та розкраданні міста Суми. Що мав на увазі, не пояснив. Сергій позвався до Миколи. Представник облради доводила у суді, що під час ефіру Микола Кличко виступав не як посадовець, а як приватна особа. Це прямий ефір, ми спілкуємось з головою Сумської обласної ради Миколою Кличком. Микола Олексійович, вітаю вас у цій студії. Вітаю. Всі їхні пояснення, доводи з приводу того, що це була якась приватна розмова, судячи по змісту та по статусу посадової особи, вважаю також необґрунтовані, безпідставні. На підтвердження своїх слів представник позивача наводить юридичні аргументи. Миколі Олексійовичу рішенням ради призначено 90% надбавка за особливий характер роботи і інтенсивність праці. Тих всіх визначень для нас підходить тільки один – це понаднормовий робочий день. Однак представник облради, посилаючись на ту ж постанову, стверджує, що Миколі Кличку доплачують близько 17,5 тисяч гривень не за понаднормовий робочий час, а за інтенсивність розумового та інтелектуального навантаження. Постанови, на які посилається представник позивача, вони регламентують лише розміри тих надбавок і окладів і заробітної плати, які встановлені посадовим особам місцевого самоврядування, зокрема голові обласної ради. Щодо режиму роботи, відповідно, ці документи жодного стосунку не мають і не можуть бути. І суд приймає ці аргументи. Участь в передвиборчій агітації забороняється в тому числі органам виконавчої влади та органам місцевого самоврядування. По робочий час посадовим особам і службовим особам суд визнає, що обмеження щодо проведення передвиборчої агітації в часі стосується тільки періоду робочого часу таких осіб. Далі суд оголошує своє рішення. Визнати дії Сумської обласної ради щодо поширення на офіційному сайті Сумської обласної ради у повному обсязі інтерв'ю голови Сумської обласної ради Кличка Миколи Олексійовича такими, що порушують пункт 2 частини 1 статті 74 Закону України про вибори народних депутатів України. Зобов'язати Сумську обласну раду видалити з офіційного сайту Сумської обласної ради частини інтерв'ю голови Сумської обласної ради Кличка Миколи Олексійовича. Уся ця історія могла б видатися особистим спором між двома Кличками, якби не відчуття, що за кошти платників податків одних рекламують, а інших обливають брудом. Ігор Стрільцов, Сергій Матенко, АТВ.